Свою старість зовсім несвідомо Ірина Кокарєва обрала у молодості. Усю себе присвятила роботі. А у 61 зрозуміла – розрахувалася здоров'ям. Півжиття, попри нестерпний біль у суглобах, працювала у майстерні з металом. Біль спочатку від артриту, потім від артрозу глушила дешевими знеболюючими, які призвели до страшних наслідків. Це згніло все внутрі від таблеток обезболюючих. Не треба було роботи. Печень, поджелудочна. Першу операцію зробили, лопнув жлудок, прободна язва. Через постійні перевантаження тазова кістка фактично розсипалась, тому зараз самостійно пересуватись самотня жінка не може. Або, бодай, дійти до кухні, або вбиральні вигадала допоміжний механізм, який сама і сконструювала. Спалки від віника, сидіння для велосипеда, кількох губок і старих ременів. Я так можу стояти. А так я ж ні шагу не можу пройти. Попри постійні болі та мізерну пенсію, найбільше жінка переймається через свою самотність. Щасливою мамою та дружиною стати не судилося, тому зараз найбільша мрія, щоб за нею хтось доглядав і любив. Або, бодай, іноді заходив у гості поговорити. А цього чоловіка за його характерною усмішкою впізнає багато випускників УЖНУ. У Івана Санька за спиною більше 30 років викладацької діяльності. Каже, саме робота з молоддю і вміння сприймати усе з іронією не давали постаріти. Коли працював, то я відразу, я повинен бути при галстуку, я повинен бути при посмішці, бо я йду до молоді. Якщо ти з посмішкою прийшов, то і слово твоє краще сприйметься. Зараз у 81 після виходу на пенсію постарішати не дає робота над 30-ю книгою. Усе життя він збирав фольклор. Зараз пише про свою родину. Вже електронну версію «Оте слухай сину», ото це ми бачите, наша родина. Роблю над самим родиною. Чоловік пишається своїм життям. Він батько двох синів, дідусь трьох онуків, а віднедавна ще й прадід. Каже, саме родина – запорука довголіття. Адже вдома тебе завжди почують, підтримають і втішать. Проте зараз, коли діти розлетілися у самостійне життя, головна опора для нього – дружина. Світлана та Іван у шлюбі вже 56 років. Без нього не змогла нічого зробити. Ні вдома, ні в житті. Слухався в мене. Він мене дуже слухається, зато майже. А у цій родині 32 людини. Усіх їх об'єднує потреба у спілкуванні та догляді. Хтось зовсім самотній, а у когось є рідні, але у них немає можливості постійно бути поряд. Усі вони живуть у центрі соціального обслуговування і допомагають одне одному. Всі разом, веселі. Ну, є хворі у нас пару, ну, ми доглядаємо, допомагаємо. Всі тут ми в місті, як одна сім'я. Я не представляю, що б я робила, якщо б я тут не була. Не представ... У мене ж нікого нет, ні рідних, ну, нікого абсолютно. І я не представляю, що б я робила, якщо б у мене не було цієї сім'ї. Сьогодні у День людей похилого віку з найкращими танцями і піснями для них виступає Закарпатський народний хор. Півгодинний концерт артистів для стареньких – привід усміхнутися. Усі тутешні старенькі прожили дуже різне життя, але разом дають одну пораду молодим – цінувати кожну мить і рідних людей, бо самотність у старості переживати найважче. Олександра Туранова, Василь Ладней, Сіріус Ньюс.